Давай. Шановний головнокомандувач Ліги сміху, дозвольте представити наших партнерів. Житловий комплекс «Лівін Парк» «Нова будова 2», місце, де хочеться жити та відпочивати. Аграрна компанія «Грейс Агро» на чолі з Дмитром Оцабриком. Робота в Європі, віза «Ворк», не здав ЗНО, тобі до нас. Маленька булочка від компанії «Український кристал». І хочемо ще подякувати Володимиру Меліченку і меру, Михайлу Сімашкевичу, хорошим людям, Ірині та Сергію Борзові та «Інфанта Карнавал» на Жилянській 107. Можна виступати? Давай! Привіт, гайз! Це історія про те, як звичайна дівчинка у юному віці багато пережила. Це не сюжет «Вагітна у 16». Це Аліса в країні чудес. Діло було вчора днем, вона бігла за кролем. Він казав туди-сюди, і добігли до нори. Кролик тим бігом туди, а вона бігом за ним. Хоч з'являвся в неї під, не проліз нору живіт. Пролезла! Аліса, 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 Юлійка, де сентнер, може два? 70 кілограм важу я без ноги, живота і руки. Всем привет, Аліса! Всем привет! Привет, Кіця! Привет, Аліса! Державна міграційна служба України, ви хто? Здрасте, я Аліса із Казки. Серйозно? Да. А я ж то знаю, що в касті вокалістка – це така крепка жінка. Аліса звати, дуже приємно. Я так розумію, весь шоу-бізнес – стара Барова. Брати Борисєвки, да? Ні, це казкові герої, це капелюшник, круті, верть. А це хто? Це чеширський кіт, він то появляється, то пропадає. Так, чеширський кіт, перестань об мене тертися, бо я візьму чеширське відро. Ми підемо на Чеширське Дніпро, і ти пропадеш і не появишся. Як попали в Україну? Ну, я Аліса, значить, доганяла кроліка. Аліса доганяла кроліка. Звучить так, ніби Яценюк не розрахувався за ескорт. Ціль прибуття в Україну. Я хочу зловити злу королеву. Чому вона зла? Тому що вона написала сценарій до останньої серії «Ігри престолів». Це великий злочин проти людства. Я вітаю вас! Спасіба! Аліса вирішила попити чайку з серйозними людьми. Чи вернуть мені щастя? А ви... Здрасте, дядінька, я Аліса, я хочу зловити злу королеву. А я тебе помню. Звідки? По малолетки читав. А вас як звуть? Я Вітя Подбородок. А чо Подбородок? Не знаю. Ти угощайся, угощайся, Аліс. Дякую. Чи вернуть мені ще за коля? Только ти мене лишки і розкрився і попер язика. О, то ти баба? Тебе віднеє, мадам. Значит, слухай, злая королева пошла по беспределу. Капитошку на мокруху подставила. Курочку рябу на яйца кинула, надо ей прижучить. А, запоминай, направо підешь, королеву знайдешь. Наліво підешь, королеву знайдешь. А чо так? Там одна дорога по центру. А. Ну все? Я тоді пішла? Ну, може, по цьому я тобі колись ще допоможу. Ну, от коли ще раз допоможеш, тоді і по цьому.
О, мадам! Асессуар. А? Ух ти, ёлки-палки, там що, постоянно відкрито було? Здай корупціонера, отримай 10% в пункті прийому корупціонерів. Добрий день. Добрий день. Взятка 20 тисяч, ваших 2 тисячі гривень. Дякую. Будь ласка. Доброго дня. Взятка 250 тисяч, ваших 25 тисяч, наклейки збираєте? А що вони дають? Вони дають знижку на набір прослуховування, відеоспостереження, жучки, книжку від Ектора Хіменеса Браво. Ні, дякую. Дякую вам. Ректор університету. Взятка 5 тисяч доларів, ваших 500 доларів. Дякую. А що щось так невесело? У мене син не поступив. Ну, на слідуючий рік поступить. Вже не поступи, нема через кого. Кум, вибачаю, в мене кредит просто. Добре. Взятка шоколадка, ваш квадратик. І я вас прошу, перестаньте водити вахтерш. Не займаємо все. Так, сьогодні по зборах ми обігнали месників і аватара. Ніколи не думав, що це скажу. Дай Боже здоров'я нашим українським корупціонерам. Я зловила злу королеву. Вона роздавала російські паспорти по спрощеній системі. Це як? Як флайра. Доказы є? Да, повні урни. Ви нічого не докажете. Чи вернуть би ништяк? Так я. Только не мене ришки. Рискриться. Поміг? Поміг. Цілуй. Но я не можу при всех. А рейтингові ще за фінал Ліги Чемпіонів є лише фінал шоу-проекту «Холостяк». До зали запрошується холостяк. Дівчата, сьогодні фінал. Альона, ти знаєш, коли ми з тобою... Марін. Ти особлива, ти надзвичайно сильна, але в тебе є один мінус. Який? Два мінуси. Голос і борода. Сьогодні не твій вечір, вибач. Кать. Нікіта. Давай поговоримо. Давай. Ми не можемо бути разом з тобою по одній простій причині. Чому, Нікіта? Ти моя сестра. Ми тобі підписчиків накрутили. Все, давай, пока. Хорошо. Давай. Може,
Може, це гріх, але Катя, сестричка, вернися. Нікіта. Давай, кажи. Кажи, що, давай. Що казати? Ну, дякуй нам. А за що? Після того, як ти попав в нашу команду, тебе пригласили в «Розсміши коміка, діти». Ти засвітився в кварталі. Ти попробував ананас. І що, за це я повинен дякувати вам? Ну, як мінімум, за ананас. З вами був Юрій Ткач. І наш формат. Тут просто танці. Thank you, красавчик.